Добрий день. Вітаю. Скажіть, чи готові нам розповісти про унікальну монету? Запитуйте, звісно. Ну що ж, тоді пішли, поговоримо. Ходімте. Максим Паленко – український художник. Ви точно бачили його роботи. Він автор сотні ілюстрацій. Одна з них – «Маріупольська покрова». Її продали на міжнародному аукціоні за $22 000. Усі гроші передали на дрони для ЗСУ. Також військовим перерахували виручку від продажу принтів з цієї роботи. Та, напевне, найбільш відомим став ось цей витвір – унікальний образ українського захисника. Тепер він і на $5 монеті з гербом невеликої острівної країни Ніуе в Тихому океані. Монета має назву «Воїна зі сталі», зроблена зі срібла, і таких у світі лише 333. І з Максимом Паленком ми зустрічаємося у центрі Львова. Максим з Дніпра, та зараз живе у Львові. А де ще тут спілкуватися, як не у затишній кав'ярні? Отже, одразу починаємо розмову про монету. Це невеличка монета, унікальна монета. З одного боку зображений воїн з Азовсталі, з іншого герб невеличкої країни, яка знаходиться в Тихому океані. Розкажіть, будь ласка, що це за воїн з Азовсталі? Хто він? Це лицар. Це лицар. У лицара це така хрестоматійний образ такого хрестоматійного, такого канонічного середньовічного лицаря. Але з тою різницею, що це не середньовічні лицарі, а ці лицарі живуть коло нас, поряд з нами. Вони охороняли нас, вони захищали і продовжують захищати нас і Україну. Монета має античну стилізацію, але деталі сучасні. На шоломі лицаря зображення заводу «Азовсталь». Я, чесно кажучи, ніколи не був в Маріуполі, я ніколи не бачив заводу «Азовсталю» так от наживо, але коли були ці всі події, то ми всі вивчили, як він виглядає. Ми бачили ці труби, ці комунікації, ці корпуси. Тобто це постійно було перед нашими очима, це було постійно на екрані. І приміщення цього заводу, ці всі підвали, ці всі споруди, вони давали прихисток нашим воїнам. Тобто це стало їхньою такою... їхнім захистом. Власне, оце картинка, з якої все це почалося. Тобто тут я розповідав, є оцей профіль, є оцей шолом, і далі шолом складається з таких от конструкцій, які, якщо дивитися на них отак от здалеку, це просто шолом, тобто там не зрозуміло, що воно, просто лицар і лицар. Але коли придивляєшся, то ти бачиш, що це, власне, є оцей завод «Азовсталі», тут навіть от логотип заводу «Азовсталі» є там. Працювати над цим образом, враховуючи і згадуючи ці події, які відбулися на «Азовсталі», чи було важко працювати над ним морально? Цьому передують якісь роздуми на цю тему, чи варто це малювати, чи буде це доречно. Чи це когось не образить, чи я не зроблю якогось такого ходу візуального, який тим же хлопцям, яких от я от на цій картинці зобразив, який може видатися недоречним. Я вважаю, що під час війни будь-яка людська діяльність, образотворче мистецтво в тому числі, вони стають дуже функціональними. І ми мусимо завжди 10 разів думати, що ми робимо, що ми малюємо. Письменники мають думати, що вони пишуть, музиканти, що вони грають, художники, що малюють. Тому що дуже багато вразливих точок у людей. Як так сталося, що така невеличка держава, як Ніуе, яка знаходиться в Тихому океані за 3000 кілометрів від Великого материка, у ній заговорили про монету? Із вашою, власне, картиною. Я насамперед маю позначити ланцюжок, як прийшли до Ніуе і як там з'явили, як, власне, ця монета стала монетою Ніуе. До мене в певний час звернулася львівська компанія, яка займається виготовленням колекційних монет, з пропозицією зробити, от, власне, оцей образ, оцей малюнок зробити в металі. Виробництво у них знаходиться в Польщі, сама фірма львівська. І для того, щоб монета стала монетою, а не була просто красивим шматочком, круглим шматочком металу, для цього на монеті мають бути присутні певні атрибути. І от було запропоновано, наскільки я розумію, країні Ніуе розмістити там свої атрибути. Країна на це погодилась. І цим, я вважаю, дуже підтримала в інформаційному сенсі Україну. Як ви відреагували на таку пропозицію? Це сприйняв дуже позитивно, тому що я розумів, що це побачить не тільки Україна, що це побачать інші країни в такому вигляді, коли це не просто картинка, а коли це в металі, тобто це зовсім інша історія, зовсім інше відчуття, зовсім інше враження від цієї картинки. Тобто з'явилася якась в цьому всьому епічність. І, схоже, це вдалося. Колекційну срібну монету «Воїн Азовсталі» розкупили ще до її офіційного продажу. До речі, її вартість майже $300. І власниками стали переважно іноземці. Дякую вам за інтерв'ю, за цю розповідь. І віримо у наших хлопців, в Збройні Сили України. Спільно допомагаємо і чекаємо на нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава, дякую вам. Зі Львова Христина Аженко, Юрій Голубінка. Подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.